Вихідних на зимові свята не буде. Це зумовлено дією воєнного стану. Адже ухвалений Верховною Радою у березні 2022 року закон змінив трудове законодавство та скасував усі святкові дні. Однак у приватних компаніях роботодавці можуть надати їх на власний розсуд. Ми опитали прилучан та поцікавилися, як містяни ставляться до того, що 25 грудня та 1 січня 2024 року їм доведеться вийти на роботу. Нормально, так повинно бути. Чому? Чому? Ну, війна. Війна і не до свят. 1 січня був вихідним все-таки, і так само 25 грудня. Думаю, що все ж таки кожна родина хоче цей день провести в родинному колі. Ну, звичайно, коли на роботу вставати зранку, то яке вже свято. Ну, а враховуючи те, що зараз війна, ми, можна так сказати, відповідально до цього підходимо. Тому, як вирішила держава. Потрібно працювати. У нас зараз ситуація така, що потрібно підтримувати наших хлопців, потрібно дійсно платити налоги. Працювати. Війна, як і вихідні. Тому що хочеться відпочити свята для того, щоб відпочивати. Зараз війна, я згоден з тим, що не завжди потрібно святкувати.